Вітаю вас, дорогі долиняни, мешканці нашої громади. Продовжуємо діалог з громадою, відповідати на ті запитання, які у вас є, і пробувати вирішувати ті проблеми, які ви ставите. Віктор, доброго дня. Хочу подякувати вам і вашому місцевому радіо за приємно їхати і слухати новини нашої громади і навколишніх громад. Такий час та й в мирний – це добра інформаційна справа. Дякую, Вікторе. Радіо – це в нас приватна структура, але, звичайно, ми, як, напевно, і всі, хто зацікавлений в інформаційній безпеці, в інформаційному просторі, співпрацюємо з радіо, відповідно, допомагаємо, чим можемо, і приємно чути добрі відгуки громадян. Ксенія Михайло. Чому в селі Солоків директор будинку культури не ходить на роботу вже багато років? Чому в селі Солоків муз-керівник будинку культури не ходить на роботу? Нехай повернуть вкрадені гроші з бюджету, нехай отримає зарплатню відповідь до проведеної роботи. Пане Михайло, ми з'ясуємо, у відділі культури, чи дійсно мають місце такі факти, якщо щось подібне є, звичайно, міри будуть прийняті. Світлана, скажіть, будь ласка, скільки ще часу чекати на те, щоб почистили потічок на вулиці Зелена та відремонтували частинку дороги на вулиці? Пані Світлана, безумовно, питання благоустрою є одні із найважливіших і пріоритетних діяльностей громади в нашій діяльності. Тому що, ну, в принципі, це є лице влади, як виглядають наші дороги, сквери, двори, потічки і так далі. Хотілося б зробити максимум і дуже в короткі терміни, але є якісь об'єктивні причини, які не дозволяють нам відразу зробити всі речі, наприклад, потічок почисти вказаний. Але ми обов'язково звернемо увагу управління благоустрою, щоб в тому числі і потічок по вулиці Зелена. Але тут є інша сторона. Жителі, які там живуть по вулиці Зелена, які туди ходять, напевно, і відпочивати, я думаю, могли би трошечки прикластися тим, щоб елементарно почистити або зробити для себе той же самий благоустрій і мати красивий вигляд і естетично насолоду отримувати від того, де вони живуть. Людмила, коли наведуть порядок по вулиці Молодіжна, де колись були сараї? Пані Людмила, як ви зауважили, напевно, що там роботи ведуться, в тому раю, в тому місці, де вже більше 20 років, напевно, ніхто не дивився. Я не думаю, що варто очікувати, що 20 років не робилося, за один рік все буде ідеально. Але, принаймні, ми це почали робити і ми це однозначно завершимо. Олег, вітаю. Похилився хрест на польському костелі в старій частині міста. Чи можна його порівняти? Пане Олеже, це питання, в принципі, до громади, того храму, до якого вони ходять. Я думаю, що можна його вирівняти, чому ні? Якщо потрібна буде якась допомога від нас, в плані там техніки, крана, вишки або чогось іншого, ми обов'язково допоможемо. Алла, пустіть більше маршруток у долині, хоча в базарні дні. Відділ економіки наш дає пропозиції по маршрутах, відповідно проводяться конкурси і маршрутними перевезеннями в громаді займаються перевізники приватні. І зараз просто так збільшити кількість маршруток, звідки з неба, то дуже не просто. Взагалі, дякуючи Богу, в наші маршрутки їздять. Порівняно з іншими регіонами, де ведуться бойові дії, люди взагалі не мають можливості їздити. Тому, і враховуючи непросту ситуацію з паливом, в принципі, наші перевізники стараються дотримуватися тих графіків руху і тих зобов'язань, які вони в себе брали, коли укладали договори на перевезення. І стараються дотримуватись тих вимог, які є від міської ради. Зараз збільшити кількість маршрутів, напевно, буде проблематично.
питання з паливом, питання з доходами і так далі, воно дуже непросте. Дякуємо, що ще перевозимо людей. Софія, чому не зачитуються всі питання? Дуже дивно. Пані Софія, можливо, ви щось пропустили, або є питання, які співзвучні. 2-3 питання, вони можуть групуватися в одне. Але я стараюся зачитувати всі, навіть якщо вони повторюються, то все одно зачитую. Ірина, доброго дня. Зробіть уроки української мови для переселенців, бо вже тошнить, як вони говорять. Центральна публічна бібліотека проводить такі курси. Ми давали навіть оголошення, тому всі бажаючі можуть прийти і мають можливість, хто вдосконалити свої знання української мови, хто, напевно, вивчити її, хто ще не вивчив або не знає і має бажання знати. Віталій, скажіть, будь ласка, яка ситуація з приміщенням з об'єктами, які знаходяться у власності Калузької районної ради, і коли все передадуть громаді, і що ще мають передати? Віталій, зараз кінотеатр є в процесі передачі. Калузька районна рада, на жаль, інші об'єкти не передає. Це і стомат-поліклініка, і приміщення друкарні, вечірньої школи, частина приміщення військомату в Старій Долині. І інші, чому не передається питання до районної ради, в них є якісь свої, мотиви. Що сталося з кінотеатром, це дуже просто. Там працюють волонтери, вони там обігрівалися в холодний період часу, сухі борщі робили і інші речі, де використовували електроенергію, і в районної ради утворився борг, там більше 100 тисяч гривень, відповідно, його треба заплатити. Районна рада не може заплатити. Ну і відповідно це і стало, напевно, основною причиною, чому передають кінотеатр громаді. Я переконаний, що рано чи пізно об'єкти будуть передані. Більше того, я скажу, зараз подані позови до суду. В інтересах міської ради подала ці позови прокуратура щодо повернення всіх об'єктів, які є на території громади. І я маю тверде переконання, що вони скоро будуть передані. Можливо, навіть не завершуючи судовий розгляд. Ірина, чи можна з будівлі кінотеатру зробити який центр розваг для наших дітей? Залучити інвесторів чи підприємців, зробити там боулінг чи льодову арену для нашої громади? Думаю, це було шикарно, і для навколишніх громад також. Чи такі думки, плани міської влади? І як вам така ідея? Дякую, пані Ірина. Чудова ідея. Як і інші, вона має право на життя. Більше того скажу, ми попередньо вже думаємо над цим і обговорюємо, як має використовуватися приміщення кінотеатру. Однозначно воно буде в комунальній власності, однозначно воно буде використовуватися для громади, для діточок, в тому числі для культурних заходів, напевно, для просвітницьких заходів. І це його основне призначення. Було завжди і буде далі. Конкретно там, що буде, будемо радитись і тоді пропонувати. Роман, коли почнуть робити дороги в громаді? Коли буде можливість, тоді і будуть робити. Ми вже робимо деякі дороги. Я підписав розпорядження, і КП «Комунгосп» купляє щебень, купляє емульсію. І ми робимо по черзі те, що зможемо зробити власними силами. Постанова Кабінету міністрів України номер 590, яка стосується там видатків, які можуть фінансуватися в умовах воєнного стану, вже передбачає можливість фінансування видатків на благоустрій, в тому числі. Відповідно, ми вже почали цю роботу. Її не буде видно одночасно в всіх місцях громади, але ми почнемо. В Тростянці люди активні вже там за свій кошт купили якісь матеріали, щебінь і так далі. Там, де будуть люди долучатися, ми в першу чергу будемо також робити. Далі. Василь. Пане голово, скажіть, чи віддадуть силоварню місту? Які результати перемовин? Це питання не до мене, а до Фонду державного майна України.
я би хотів, щоб її давно передали, і попередня влада також працювала, і ми продовжуємо. Це непросте питання, і ще раз кажу, я би хотів, щоб воно давно було вирішено. Але, на жаль, це двостороння річ, і не тільки від нас залежить, але й залежить від фонду держмайна. Я сумніваюся, що це може бути там за один день, тим більше зараз, в цих умовах війни. Але ми працюємо над цим, оскільки ну, це важливий об'єкт для нас, важливий історичний об'єкт, важливий туристичний, важливий, напевно, і виробничий, оскільки питання солі зараз також є непростим. Тому я веду перемовини ну, практично щотижня. І з фондом державного майна, і з потенційними інвесторами, яким це цікаво. Вони з свого боку також ведуть перемовини з фондом держмайна. Або це буде передано громаді, або фонд держмайна може це виставити на продаж, і це може бути придбано інвестором або громадою в тому числі. Нема якби різниці якоїсь особливої. Ми працюємо над цим. Юлія, чи планується і коли відкриття ветеринарної клініки в Долині? Цікаве питання. Які кроки робить влада для того, щоб у тварин з'явилась можливість отримати належну медичну допомогу? Мова йде про сучасну клініку з лабораторією, можливістю УЗД та рентгеном. Коли люди нарешті зможуть не возити тварин до Стрия, Львова, Івано-Франківська? Дякую за відповідь. В нас станція ветеринарної та якби допомоги працює на Полуванках. В принципі, можна звернутися туди, є фахівці, які надають ну, якийсь спектр там послуг. Я так розумію, що всі не можна надати, але це не є так би комунальна установа наша. Відкриття окремо комунального закладу, який би надавав такі послуги, ну і фінансово проблематично і напевно в цих умовах ну, виглядає, скажімо так, фантастично. Хотілося б, щоб в нас належні були умови для тварин, для людей, для тварин, для всіх. Але ну, це питання часу. На цьому, в принципі, все на сьогодні. Дякую вам за запитання, за активність. Думаю, що якусь частину точно зможна буде вирішити.